Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. У 2023 році маємо ключове завдання – перемогти ворога та звільнити тимчасово окуповані території. Збройні сили щодня плідно працюють над цим завданням, але ще для цього потрібна максимальна консолідація нашого суспільства і соціальна стабільність. Досягнути її зможемо, зокрема, зваженою та ефективною політикою підтримки найбільш вразливих верств населення. З перших днів повномасштабного вторгнення уряд зробив усе можливе, аби допомогти тим, по кому вдарила ця війна. Це внутрішньо переміщені особи, люди пенсійного віку, люди з інвалідністю, багатодітні родини. За безпрецедентно важких обставин безперебійно виплачували усі соціальні допомоги. Загалом минулого року їх нараховано і виплачено на суму майже 800 мільярдів гривень. У 2022 році пенсії проіндексовані та в середньому зросли на 16%. За ініціативи президента Володимира Зеленського для людей у віці 70-75 років уряд передбачив доплати в 300 гривень, для пенсіонерів віком 75-80 років 400 гривень, для людей у віці 80+ до 500 гривень. Майже 11 мільйонів пенсіонерів отримали пенсійні виплати своєчасно на загальну суму понад 575 мільярдів гривень. Це сталося завдяки сумлінній сплаті ЄСВ роботодавцями. Пенсійний фонд отримав понад 375 мільярдів гривень, це майже на 6% більше, ніж було заплановано. Змінилась організаційна модель соціального страхування, тепер її реалізує Пенсійний фонд України. Саме він призначає нарахування та виплачує житлові субсидії, а також лікарняні, декретні, щомісячні і одноразові страхові виплати. Це робить систему підтримки більш швидкою, гнучкою та адресною. Незмінними залишаємо комунальні тарифи для населення. Окрім того, 2,5 мільйона домогосподарств минулого року отримали житлові субсидії на суму 24,7 мільярдів гривень. Це ще 12,7 мільярдів гривень було надано як пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Сьогодні уряд ухвалює рішення, завдяки якому суми в комунальних платіжках будуть ще меншими. Мова йде про програму безкоштовного обміну старих електричних ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. 16 січня розпочинаємо програму в режимі бета-тестування. На першому етапі плануємо замінити до 500 тисяч ламп у 6 регіонах України. Після цього, орієнтовно за 2 тижні, проєкт запуститься у звичайному режимі по всій території нашої держави. Кожен зможе подати заявку через Дію, а потім отримати 5 нових ламп у найближчому відділенні Укрпошти. Увесь процес буде максимально простим і швидким. Дякую партнерам за підтримку, зокрема Єврокомісії, яка закуповує для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додає ще 5 мільйонів. Повертаючись до соціальних виплат. У 2022 році держава виплатила 10,2 мільярда гривень допомоги при народженні дитини, 13,7 мільярдів гривень малозабезпеченим сім'ям, 14,8 мільярдів гривень особам з інвалідністю, в тому числі дітям, 5,5 мільярдів гривень багатодітним родинам. Також 29 мільярдів гривень виплачено як допомога по соціальному страхуванню, з них понад 12 мільярдів гривень – це лікарняні. Повномасштабна війна спричинила стрімке зростання кількості внутрішньо переміщених осіб. За минулий рік 1,8 мільйонів українців отримали допомогу від держави як переселенці на суму близько 53,5 мільярди гривень. Важливо, що послуги з оформлення статусу ВПО стали доступнішими завдяки цифровізації. А на цей рік нарахування допомоги переселенцям ми продовжили автоматично. Важливою складовою підтримки ВПО є компенсації роботодавцям за їх працевлаштування 6,5 тисяч гривень протягом 2 місяців за кожного працівника переселенця. Минулого року роботодавцям у межах цієї програми виплатили майже 199 мільйонів гривень. Тепер ухвалюємо рішення, згідно з яким сума компенсації зросте до 6700 гривень. Це стимулюватиме бізнес активніше залучати на свої підприємства внутрішньо переміщених осіб. На 2023 рік плануємо і далі адаптувати соціальну підтримку до воєнних і поствоєнних умов.
У державному бюджеті передбачили понад 444 мільярди гривень на соціальні видатки, майже на 42 мільярди більше, ніж минулого року. Маємо амбіції розробити та сприяти ухваленню соціального кодексу України. Він включатиме в себе всі соціальні компоненти з урахуванням філософії, адресності та подолання складних життєвих обставин людини. У пенсійній сфері плануємо розвивати накопичувальну пенсію. Дуже важливо дати можливість українцям уже в молодому віці подбати про свою старість. І головне, 2023 рік стане роком не тільки української перемоги, але і роком, коли почнеться велика відбудова пошкодженого та зруйнованого. Масштаби цих руйнувань колосальні. Мова йде про сотні мільярдів доларів втрат. Відповідно, програма відновлення України стане найбільшим проєктом відбудови з часів Другої світової війни. Ми вже визначили чотири ключові джерела її фінансування. По-перше, це конфісковані російські кошти. Уряд вже спрямував 17 мільярдів гривень конфіскованих коштів російських банків у бюджетний фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Процес конфіскації російських активів в Україні продовжується. Працюємо над тим, аби він розпочався і в країнах-союзниках. Друге джерело фінансування – це будуть безпосередньо кошти з державного бюджету. Цього року 35,5 мільярдів гривень так само підуть у фонд ліквідації наслідків збройної агресії за рахунок сплати НБУ частини свого прибутку. Третє джерело – це кошти міжнародних партнерів. Вже є перші кроки в цьому напрямку. США прийняли рішення про виділення на відновлення України 1,4 мільярдів доларів США або понад 56 мільярдів гривень. Найближчим часом очікуємо надходження цих коштів. Четверте джерело – це кошти донорів з усього світу, які зібрані на платформі United24, створення якої ініціював президент України Володимир Зеленський. Вже є відібрані перші проекти, є відповідні кошти, сотні родин зможуть повернутися до власних домівок та нормального життя. Вдячні всім нашим партнерам та тисячам людей з різних країн світу, які допомагають нам почати цей процес відбудови. Станом на зараз загальна сума на відновлення із вже зрозумілих нам джерел складає близько 110 мільярдів гривень. Усього ж в цьому році розраховуємо отримати 17 мільярдів доларів або 680 мільярдів гривень на першочергове відновлення пошкодженого та зруйнованого майна. Не маю сумніву, що завдяки підтримці наших друзів ми все відбудуємо і зробимо все ще краще, ніж було. Україна переможе, тримаємо стрій, слава ЗСУ, слава Україні!